Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких, тому що сьогодні у нас прям такий достатньо нестандартний ефір. В якому сенсі? Справа в тому, що ми ж постійно запрошуємо дорослих людей. Але, знаєте, особливо ці дорослі люди дуже люблять поговорити про те, як ми всі живемо заради наших дітей, які, значить, щось там мають, там то, сьо. А от чомусь тих дітей дуже рідко хтось про щось питає. Мені здається, це дуже неправильно. Особливо дітей талановитих таких, ну, треба всіх питати, звісно, але тих, які вже, навіть якщо вони формально, типа діти, але при цьому вони вже займаються речами, які дуже багато дорослих людей ніколи робити не будуть, тому що, вибачте, надто до цього тупі. А це от якраз люди дуже розумні. Ну, якщо серйозно, то ми домовились про те, що у нас в студії обов'язково будуть з'являтися талановиті молоді люди, які співпрацюють з Малою академією наук нашою, яка має дуже багато різних цікавих проєктів. От, наприклад, конкретно сьогодні будемо говорити з тими людьми, які працюють в рамках освітнього проєкту спільного МАН з освітнім центром Верховної Ради. І сьогодні у нас якраз буде дві дуже цікаві гості, якраз молоді, дуже талановиті, так би мовити, дослідниці наукові і їх науковий керівник, однієї з них. Давайте розпочнемо все-таки через нормальний іджийський підхід з дорослої людини, правильно, трошки іджизму. Отже, у нас в гостях пані Тетяна Кот, керівниця відділення філософії та суспільствознавства, власне, Київської Малої академії наук. Вітаю вас, пані Тетяно. Доброго вечора. І друга, ну, у нас сьогодні, я ж кажу, буде дві гості, але от перша гостя, яка у нас сьогодні, це пані Анастасія Козак, яка у нас учениця 11 класу ліцею номер 142, який, як я чесно скажу, запам'ятав, де він, а мені пані Анастасія пояснила, що це ж біля КПІ. Да, і на секундочку, це дійсно членкиня Київської Малої академії наук відділення філософії та суспільствознавства технічних наук. Я, з вашого дозволу, просто зачитаю на секундочку, просто щоб ви розуміли, я без жартів кажу, коли такі люди приходять, мені ж трошки соромно за свою тупість стає. Отже, дивіться, ця молода пані, багаторазова учасниця і призерка всеукраїнських міжнародних конкурсів та олімпіад. А далі, друзі, хай вам буде соромно. Екології, географії, астрономії, математики, фізики, історії, біології, української мови та літератури, правознавства. Це тупо взагалі всі предмети, які існують. Це ще не все, друзі. Двічі переможниця другого етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАН України. І от тепер, на мій погляд, найцікавіше. Її проєкт на тему відкачування та використання шахтних вод був нагороджений почесною відзнакою в всеукраїнському конкурсі Genius Olympiad Ukraine 2022. Шахтних вод? Так, шахтних. У тебе нікого в родині з шахтерів не було, ні? Ні, нікого. А як так? Як молода дівчина може зацікавитись відкачуванням шахтних вод? Я сорі, але це дійсно дуже цікаво. Це доволі цікава історія. Все розпочалось з того, що це було влітку, ще до початку повномасштабного вторгнення. Тобто цей проект, цьому проекту вже більш ніж 2 роки. І ось я дивилася саме випуск новини, це було BBC Україна, і вони розповідали про проблему затоплення шахт в Україні. Так. А саме ця проблема виникла через те, що окупаційна влада якраз в тому східному регіоні застосовувала мокру консервацію шахт. Тобто вони просто затоплювали ці шахти водою, де це категорично заборонено. І ось як я досліджувала наслідки, то прогнозую, що через 10-20 років можливе повністю затоплення того регіону, вихід шкідливих речовин. І зараз єдиним з нашої сторони виходом є відкачування цих забруднених вод у нашу питну воду того регіону. І ось зараз дуже переживаю за те, щоб цей регіон не став непридатним для життя. Бо зараз це саме йде до цього. І навіть з останнього часу більше 15 шахт знову затопили. І одна із цих шахт, вона містить незаконсервовані радіоактивні відходи. Під Горлівкою, да, так. Так, експериментальний ядерний вибух. Так, і якщо вони потрапить в питну воду, в підземні води, а це теж джерело води в Україні. Уже. Так. Ну, то це зрозуміло, що чим це загрожує нам. Ось, а окупаційна влада досі каже, що в них все добре і що мокра консервація – це нормально для них. Круто. Ну, а тепер до вас, пані Тетяно. Ви як от науковий керівник, от мені просто дуже цікаво, я колись теж в МАНі був, це було дуже давно і неправда. Зараз же ж, тобто, це все одно абсолютно добровільна історія. Тобто молода людина хоче щось робити, чи як? Чи вчитель бачить, що розумний там хлопчик, дівчинка, кажуть, а не хочеш ти, хлопчик, піти туди-то? Чи як це відбувається? Розкажіть, будь ласка. Знаєте, це відбувається по-різному, насправді. Це відбувається таким чином, що до нас вступають, до речі, ми навчальний заклад, ми навчаємо,
Ми співпрацюємо з величезною купою наукових інститутів, дослідницьких центрів, установ, організацій. На їхніх базах наші діти можуть проводити експерименти на професійному обладнанні. Круто. І малий ядерний реактор теж? Ні? Ну, просто цікаво. Бо, знаєте, чому питаю? Бо я пам'ятаю, що мої друзі, які потім пішли всі в КПІ вчитися, всі, хто були фізики в МАНі, вони казали, нас пустять на малий ядерний реактор. Так пускають чи ні? Знаєте, я вам скажу так, якщо буде потреба в цьому, ми знайдемо можливість. Хазяйки на замітку. Так. Як це відбувається? Так, от сьогодні, наприклад, трошечки, може, да, буде не в тему, хоча, вірите, я коли спілкуюся з нашими дітьми, я говорю наші діти, да, тому що ми дійсно, ми їх супроводжуємо, ми їм допомагаємо, ми їх спонукаємо, ми їх так ненав'язливо ініціюємо. Сьогодні цікава фраза була, це не стосується Насті, сьогодні цікаву фразу я почула: мене притягли за вуха. Ман? Да. А хто? Батьки, вчителі, друзі, хто? Ну, це сьогодні публікували про одного з наших вихованців, теж дуже, скажімо так, титулованого. І він так сказав, що його притягли, да, за вуха. Да, він сказав, його притягли за вуха, да, тому що Київська МАН, розумієте, Київська МАН – це простір можливостей. Це та площадка, де діти зможуть втілити будь-яку свою ідею в життя. Ти ж досі на площі Слави? Ні. Ми, на жаль, да, ми не маємо свого приміщення. А, тобто вас вигнали вже звідси? Ні, нас не вигнали. Нас не вигнали. Бачите, який я старий. Я ще пам'ятаю, коли МАН сидів на площі Слави. Так, це був МАН-юніор-дослідник. Да. Нас не вигнали, ми Київська мала академія наук учнівської молоді, ми організація комунального, комунальна організація, і, на жаль, да, так, ми не маємо свого приміщення. І, на жаль, ми говоримо про це, ну, ось бачите, і у вас на ефірі ми про це сказали. Це так. Прям хороше місце для цього повітря. Да, ми не маємо свого приміщення, але тим не менш це дещо обмежує нас, але не обмежує у нашому поступі. Розумієте, Київська МАН – це та площадка, це той простір, це та структура, де кожен, хто працює в Київській малій академії наук, він так чи інакше, він розуміє, що чим вагоміші будуть успіхи кожного юного освітача науки, тим більше виграють від цього всі. На сьогоднішній день Ігоря Клименка, який отримав $100,000, це наш випускник, це наш студент. Сьогодні він студент, да? Це наш випускник. Знають, мабуть, майже всі. Яна Стародубця, який є в топ-50 студентів світу. Згадав, точно. Да, так, да, да, да. Був такий, так, і є. Це теж наш вихованець, і його теж знають всі. Так? Я одразу можна маленьке уточнення, тобто просто, щоб люди розуміли, бо я що так думаю, що багато хто не розуміє, так не ж таке МАН. Тобто, грубо кажучи, ви як відділення Великої академії наук, чи ви ні, ви не маєте ніякого стосунку до НАН. Це просто, щоб ви пояснили і важливий момент. Так, ви так. Учбовий заклад, але ж ви якби учбовий заклад поза школою, тобто є основне місце навчання. Так. І якщо дитина розумна, в неї є час і натхнення, вона ще може йти до вас. Я правильно розумію? Так, абсолютно, абсолютно правильно. Я завжди кажу, що є Велика академія наук. Да? Так. Є великі академіки, а ми малі академіки. Але повірте, навіть от те, що ви перерахували стосовно моєї вихованки Анастасії Козак, хоча вона не тільки моя вихованка. Вона козак, шановна пані Тетяно. Вона козак? Я правий, пані Анастасія? Вона козак. Ну, тим більше. А козак – це в нас вільна озброєна людина була завжди. Ну, зброю у нас і там лишають, шпага там, ви розумієте. Так, так. То я говорю про те, що вона не тільки вихованка відділення філософії та суспільствознавства, хоча ми маємо за честь працювати із пані Анастасією, але вона вихованка і ще решти відділень. До речі, стільки олімпіад? Як? Як ти це встигаєш? Їх, це окремо. У нас 15 наукових відділень. У нас 77 секцій. Круто. Тобто, розумієте, будь-яке натхнення, будь-яка креативна ідея, будь-яка
ну, мабуть, бачення, підхід, думка, вона може реалізуватись. Абсолютно. Тобто це те, що... І це окрім бізнес-школи, це окрім школи лідерства та фасилітаційних практик, це окрім поширення досвіду. Я не можу це назвати в класичному розумінні як школа, але ми працюємо над тим, щоб започаткувати новий такий глобальний напрям просвітницького парламентаризму. Угу. Навчання, тому що ми працюємо із багатьма установами, одна, наприклад, із якої це освітній центр Верховної Ради України. Так, і це купа проєктів. Купа проєктів паралельно проходить, ну от навіть зараз, да, паралельно проходять конкурси, проєкти, кожне відділення має свої конкурси, свої проєкти. І тому дійсно дитина може знайти, реалізувати будь-яку можливість. От з приводу проєктів, якщо мої тут захалявні, так сказати, книжечки не брешуть, шановна пані Козак, працює, у мене записано, над дослідженням на тему «Модель самодостатнього суспільства в Україні». Так. Це що, пані Анастасія, скажи, будь ласка, цікаво, якщо коротко. Насправді це доволі цікава тема, тому що взагалі модель самодостатнього суспільства – це таке новаторське поняття, воно ще не повністю визначене, і як, ну, мається на увазі в праві, як в науці. Проте воно мене зацікавило після того, як я почула це на одній із тем, на одних із дебатів, а це був теж інший конкурс про демократію, це був якраз український етап дебатів, і в нас була така тема. Я ж почала досліджувати, мені стало цікаво, що це таке. Загалом модель самодостатнього суспільства мається на увазі більш розвинута форма громадянського суспільства. Тобто це те, до чого ми прямуємо. Тому що ми прямуємо, як і більшість країн, до того, аби розвинути соціальну правову державу з гарними розвиненими відносинами з громадянським суспільством в ній. Ті трошки в іншому напрямку прямують, ну менше з тим. А громадянське суспільство, воно ж позбавлене диктату, а самодостатнє суспільство, воно ще й здатне виконувати багато своїх функцій. Тому що ми хочемо наділити, ну зараз більшість країн прямують до того, аби держава виконувала соціальну функцію, а за суспільством залишалися інші. Ну, звичайно, держава буде також виконувати і оборонну функцію, як ми розуміємо, це дуже важливо. Проте, все-таки, це суспільство, воно... самодостатнє, і воно здатне розпоряджатись, наприклад, своїми проблемами. Якщо не бачить в певній громаді проблеми, вони знають, що на це потрібно витратити кошти. А якщо інша громада проти, що роби? Ну, вони мають співпрацювати один з одним. А якщо не хочуть співпрацювати, що тоді робити? Тоді це не самодостатнє суспільство. От, ми дослідили твою тему. Ні, потрібно шукати шляхи, потрібно шукати можливості, і партнерські стосунки обов'язково, і вони знайдуться. Так, ну ми ж говоримо про самодостатнє суспільство. Ми не говоримо про суспільство, на якому воно зараз етапі розвитку. Ми говоримо про самодостатнє суспільство. І, звичайно, як і в будь-якій темі, є утопічні моменти, проте їх потрібно досліджувати. І ось одним із кроків до моделі самодостатнього суспільства є впровадження реформи про децентралізацію. І це, до речі, теж досліджую в цій науковій дослідницькій роботі. Саме тому, що ця реформа є надзвичайно важливою для України, і вона ще не до кінця впроваджена, тому що важливим етапом є затвердження її в Конституції, як це було зроблено в наших сусідів, до прикладу, в Польщі, після того, як вони вийшли з СРСР, тобто це був 1989 рік, вони одразу цю реформу запровадили, і вони вважають її однією з найважливіших для їхньої історії, тому що має бути місце, простір, де розривається демократичне суспільство. І це не парламент, це якраз таки ці самі територіальні громади. В громаді тільки здатне розвиватись демократичне суспільство. Пані Анастасія, твої слова в вуха нашій владі. Боже, як же ти правильно все говориш, а? Слухай, як ти в МАН прийшла? Мені просто дуже цікаво. Теж тебе за вуха притягли чи ні? Ні. Ну тоді розказуй, як. А це був 8 клас, і саме... Я завдячую тим, що просто мені в школі розповіли, що таке існує. Я про це раніше чула від своїх знайомих. Чи вчитель, чи друзі, чи хто. Мені просто цікаво, сам, ну, от як люди туди попадають, бо це ж все-таки не те, що ти шо, о, клас, пойду-ка я в МАН. Ні, ну це ж цікаво зрозуміти. Нам, ну, взагалі в 8 класі, ну, мало хто бере участь, тому що 8 клас – це такий перший етап. Зазвичай починають з 9 класу, щоб вже до 11 клас бути повноцінними
Вихованцями, так, МАН, київської МАН. Проте у 8 класі мене це зацікавило, мені сказали, можеш спробувати. Я спробувала себе в секції екологічно безпечні технології та ресурсозбереження, і це мені запропонувала вчителька з фізики. Ось. Проте я одразу, я пішла туди, я захистила, я була тоді 8 класницею єдиною, всі інші були 10 і 11 класники в моїй секції. Але я не глумили, а що ти тут ходиш, мілюзга, іди. Ні, це просто роднодумці. Я жартую, пані дитя, я розумію. Я ж захищаюся, зубійте. Якраз таки навпаки, я коли була, у нас була наукова конференція, там, де ми вже не тільки членами журі, а там у нас апробація нашої роботи разом з іншими учасниками. І я ж виступала останні, я коли послухала роботи 11-10-класників, і як я почула, що роблять ці діти, я тоді була така в захваті, я просто розумію, що вони в 11-10 класі, хтось там виробляє електроенергію з листя, хтось виробляє з гілок, і це справді, у тебе більш корисна робота, повір мені, набагато. Я не жартую зараз. Бо ця проблемка, про яку ти скажеш, це просто у нас мало хто розуміє, з якою п'ятою точкою Україна зіткнеться після того, як це все закінчиться. Ось. І не тільки шахтами, повір мені. Це якраз те, чим ти збираєшся, якщо ти цим дійсно збираєш займатися, повір мені, це квиток на багато років наперед. І по роботі, і по всьому решта. Ось, і тоді мені дуже сподобалося, що я опинилася в тому просторі, де мене підтримували. Тому що ось 10-11 класник, я думала, зараз мене завалять запитаннями, тому що я 8-класниця, а за запитання додають бали на захисті. От так от. А як же, що ж таке ви дідовщину тут, понімаєте, культивуєте, справа... завалів 8-класника, я справа понял. В тому, що я трошечки внесу ясність. Справа в тому, що участь, так, дійсно, участь у одному з таких глобальних конкурсів наших, це всеукраїнський конкурс захист науково-дослідницьких робіт, він передбачає презентацію своєї роботи, написання науково-дослідницької роботи. Який обсяг? Мінімальний? Мінімальний обсяг від на технічний напрям 15 сторінок. Що там мало як? Ні, то чекайте, то це технічний, да, гуманітарний напрям до 25 сторінок. А, от це вже як-то більше, направду, згоден. Так, і дійсно є через критеріальний підхід, звісно, що ми керуємось наказами, які є від Міністерства освіти і науки України, і в якому чітко прописано, що за їхню активність, розумієте, сформулювати питання, це теж потрібно мати достатньо знань, розуміння, усвідомлення і бути включеним в цей процес. Тому це не просто питання, як твої справи. А можна я зараз задам дуже провокативне питання, пані Козак? А як ви ставитесь до штучного інтелекту і до того, що штучний інтелект вам зараз генерує роботу отак? Не будь-яку, але у всякому разі, що стосується, якщо там тема не прям суперноваторська, ви ж розумієте, що задав питання, я восьмикласниця з такої-то школи, у мене така тема, мені треба захистити наукову роботу. Що скажете про це, пані Анастасія? Взагалі, суть наукової роботи, щоб вона містила новизну. Ви думаєте, штучний інтелект вам новизну не знайде? Він вміє аналізувати інформацію, яку йому вже загрозила. В нього немає якихось думок і вміння креативно мислити. А ось це про якраз таки науково-дослідницьку роботу, яку ми пишемо для захисту в Київській малій академії наук. І у вас і реально є момент, ви оцінюєте новизну ідеї. Тобто, наприклад, звісно. І тільки тільки якщо воно нове, тоді це допускається до захисту. Чому ж? Але дійсно, коли вихованець подає роботу на конкурс, там дійсно один із критеріїв це має бути його особистий внесок і новизна. Чому? Або, до прикладу, є там теоретичні теми, які досліджувані вже перед цим. Да? Є там стоси написаних паперів, про що я й кажу. Звісно, але, до прикладу, можливо, дитина, вона має свій погляд на дану ситуацію. Ні в якому разі копіпастом не вийде. От я ж чогось про штучний інтелект не питаю. Копіпаст не вийде, абсолютно, тому що кожна робота перед тим, як вона потрапляє на конкурс, вона перевіряється на плагіат, і ми стоїмо на варті академічної доброчесності. І що, є ті, хто намагається намахати і плагіати? Що, є такі знайомі, пані Анастасія, да? Були такі? Так.
Тільки чесно. Перший рік, коли вводили плагіат, то просто багато хто ще тоді не розумів те, що в мене були знайомі, які не мали наукових керівників. Mm-hmm. І вони думали, що коли ви досліджуєте якесь джерело, це просто ви скопіювали, поставили, що воно звідти. Що воно звідти. А це треба просто прочитати, проаналізувати і зрозуміти, як ви це зрозуміли, і подати це. Ну, тобто, я думаю, пане ведучий, ви зрозуміли, що... Не вам... вийде з мене науковця, я вас поняв. Що пані Анастасія абсолютно правильно, я дійсно дуже я вдячна, і ми розуміємо, і ми, я ж кажу, що розумієте, в чому наша найголовніша, ну, я вважаю, місія – надавати дитині розуміння і усвідомлення того, що вона, по-перше, те, що вона досліджує, це її вибір, це її, це ґрунтовність, це її спонукання до її розвитку. Це дуже ми надаємо можливості для розвитку. Я буквально ще от хвилиночку так хотіла би уточнити, тому що ви мене питали, велика академія і мала академія. Ну, чи маєте ви якісь прямі з ними так, стосунки? Так, і я не до кінця відповіла на питання. То так, ми, звісно, що маємо, ну, певне, я не можу сказати, що це підпорядкування. Є велика структура Академії наук України, угу. Да, із досвідченими великими науковцями. Ми малі науковці, є мала Академія наук, є національна структура, і ми як регіональне відділення Київська мала академія наук. Але менше з тим, я дозволю собі, ну, мабуть, ствердити, що наші молоді науковці, молоді пошукачі і дослідники, вони у своєму віці досліджують глобальні теми. І ось вам так. Так, власне. Так, я просто власне. Тему прочитав, я думаю, що? Так, повірте, вони, от пані Анастасія, до прикладу, 11 числа, буквально це було в понеділок, ми подаємо, і це не одна, ми подаємо тези наших вихованців на дорослі конференції. Дорослі конференції – це там, де дорослі науковці, професори, кандидати наук, доктора філософії в різних галузях. І повірте, що презентувати свою роботу, а в нас такі конференції відбуваються постійно. Скажімо так, ми проводимо свою, у нас є свої конференції, які ми проводимо наукові, але ми долучаємось до наших закладів вищої освіти. От я хотів ще наостанок встигнути пані Анастасію спитати. От скажи мені, будь ласка, це найтупіше питання, яке може задати людині там 15-16 років, тому я тобі його і задам. Що ти збираєшся далі робити з тим всім? Тобто ти дійсно себе, ну, ти вже розумієш, от як ти збираєшся, куди ти йти, там, якусь кар'єру добудувати, чи ти поки що шукаєш, і у тебе просто багато-багато різних проб, а далі там, криться, розберемося. Це справді важке запитання, я тому старався. Що... як я взагалі собі от вирішила, десь кілька років тому, ще коли прийшла якраз Київська команда, побачила, що тут відбувається, і взагалі ви зайнялися цими олімпіадами, я зрозуміла, що я маю зараз такі шкільні роки, коли я можу спробувати всі секції, всі напрями і зрозуміти, що моє. Насправді це не так сильно допомогло зрозуміти, що моє, тому що зрозуміло, що мені майже все подобається. Проте я зрозуміла, в якому напрямку мені було б цікаво розвиватися, щоб я могла надавати ось молоді теж цей простір і робити для них теж якісь можливості. І ось тому зараз, ну, ось на даному етапі життя, я створюю разом з моєю командою, ми разом створюємо молодіжну громадську організацію, щоб розширити простір можливостей для молоді, тому що в цьому є потреба, вона завжди буде, тому що молодь завжди стає більш ініціативнішою і мотивованішою. Ось, а так далеко в майбутнє я ще не дивилася, просто я маю якусь мету, ось я кажу, розвивати там простір для молоді, вирішувати проблеми екологічного напряму, правового напряму. Просто все це залежить від того, куди мене життя спрямує, але я, ну, як, так... Пані Анастасія, я тобі щиро бажаю, що прийде років 20, я вже такий старий співшися дурачок попробую до тебе попасти на інтерв'ю, а ти мені, міністр екології, скажеш, а ти пам'ятаєш, скотина, як ти на інтерв'ю мені такі питання здавав? Ні. Не будемо давати тобі, жартую. Ну, взагалі, великого тобі успіху, а за оцю тему, чесно, я реально прифігел. Про ткачку шахтних вод, 15-річна дівчина, це
Це топчик. Дякую тобі дуже величезного успіху. Нагадую, що у нас в гостях пані Тетяна Кот, яка у нас керівниця відділення філософії та суспільствознавства, власне, Київської МАН. І я так розумію, ви ще й керівник, один з керівників цього проєкту з освітнього з Верховної Ради. Так. Правильно кажу, так. А тепер, власне кажучи, наша друга героїня сьогоднішня, її теж звуть Анастасія, це учениця 10 класу, друзі, ліцею номер 227 імені Громова, теж вихованка от, власне, екології, відділення екології та аграрних наук. А тепер пані Анастасія Костенко. І, друзі, я опять не втримуюсь, щоб вам прочитати, так сказати, регалії, щоб вам стало дуже соромно за ваше бездарне прожите життя. Отже, ця пані, я ще раз кажу, 10 клас, проводила дослідження, які пов'язані зі сталим розвитком міста, безпекою здоров'я киян. Це все супер, призерка там, конкурсів, а от тепер найцікавіше. Останній науково-дослідницький проєкт – це дослідження джерел свинцю навколишньому середовищі. Ви відчуваєте, як бринить зараз совість ваша і каже, чувак, чим ти займався все своє життя? Власне, ну да, на секундочку. І мало того, зараз, шановна пані, у нас ще обрана як в якості представниці Київської МАН, Київській міській молодіжній раді при КМДА. От так-то, от, друзі. Ну що, соромно вам, сподіваюсь? Хватить півасик ганять вечором, займіться чим корисним. Пані Анастасія, як ви вирішили зайнятися теж таким питанням? Я сорі, я може, я думаю, що в основному, знаєш, дівчата там часто цікавляться якимись суспільними питаннями, культурними, але це ж уже от прям от, ну от, ну це ж хімія там. Вас реально це все цікавить? Так, мене дуже цікавить хімія, чесно. Починалося це з 8 класу, і було так, що мене тягли за вухо. А, і ще одна. Так, да, в мене я було поняв. Все так. Я думала, що спочатку мені сказали, думаю, напишу 2 сторінки і все. А ну, все остальне да. Штучний інтелект допише, так? Ні, штучний інтелект я взагалі не люблю. Для мене чому? Це тому, що, на мою думку, особисто штучний інтелект, він пише дуже сухо, він закриває можливості людей. Тобто штучний інтелект може замінити абсолютно повністю нас. Може. Особисто, коли я читаю штучний інтелект, то я не бачу ніякої новизни, я не бачу, знаєте, емоцій. Ти коли читаєш наукову роботу, люди а додають... А зачем ти віддаємо емоції? Люди додають емоції. Ну, різні бувають теми. Так взяла, нас... сама емоцію додала, інформація тобі все видали, це ж зручно. Але ми науковці, ми досліджуємо. Ти і думаєш, коли ми досліджуємо... не користуються штучним інтелектом? Ні, вони користуються під час дослідження, але ж вони самі досліджують. Наше завдання не тільки дослідити, але й навчитися під час дослідницької роботи чомусь новому. Тому тут повністю. А потім я потрапила в відділення екології та аграрних наук. У мене науковий керівник Олена Миколаївна Ісаченко. Вона мене навчила багато чому, і воно мене дуже сильно захопило. Я пішла перша наукова робота, пішли перші проекти, і потім все далі і далі у мене починалися відкриватися нові роботи. Роботи, мене починало все цікавити, і потім я отримала такий драйв, що я просто йду скрізь, і мені це все подобається. Слухай, ти розумієш, ким ти можеш стати? Тебе потім за великі гроші найме якась величезна аграрна компанія, і ти придумаєш, як, щоб саме у них, коротше, були найкращі урожаї, а всі решта будуть сидіти, намагатись тебе перекупити, тому що ти сама розумна. Як тобі такий варіант розвитку подій? Це класно, але перші, з ким я буду співпрацювати, це Київська МАН. Ні, ну це само собою. Коли Київська МАН собі купить гектарчика в 100 землі, тоді поговоримо. У нього 100 гектарчиків землі, пані Тетяна. Ні, нам би приміщення. А пора. Бачите, люди вже хочуть. Нам би приміщення. Хоча б. Да, хоча б. А там ми вже розберемось із гектарчиками і все решта. Хоча потрібно сказати, що от, да, щось там у нас сьогодні такий тренд, да, тягнуть за вуха. Це сьогодні вихованець. Ні, я це сказала. Да, так, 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 це не ви сказали, це я сказала, правда. Я його сьогодні прочитала, мені самій було цікаво прочитати, що це один із наших вихованців, теж досить титулований, да, він сказав, що його притягли за вуха. Але насправді не завжди, вірніше, ну, мабуть, це скоріше такі виключення, ніж правило. Тому що насправді, ну, розумієте, подібне тримається купи, так? І так, дійсно, спрацьовує такі... Прям кантом повіяло, пані Тетяно. Подібне тримається купи. Тож відділення... Це треба в бронзі вибити в нашому наступному приміщенні, яке у вас буде. Тож філософія, так, а вона на праматір всіх наук. Як говорив колись французький... Скажіть це математикам. До речі, стосовно математики, зараз я вам скажу про те, що Рене Декарт, всі його вважають більше математиком, а він насправді філософ. Да, так от, це французький філософ. Але гроші він заробляв математикою. Так, Декартова система координат, всім відома, так, з математики. Але він говорив, що когіто ерго сум, мислі, отже, існую. Да, тому філософія, власне кажучи, це те, що спонукає розум до мислення. Да? Тому я до чого це все веду? Що ми...
ми при, скажімо так, ми працюємо з всіма, хто є, висловлює своє бажання. А є такі, які ви можете відмовити, якщо вони до вас прийдуть? Ні. Тобто будь-кому. Якщо вже прийшов, все, красавчик, будемо робити. Звісно, в кожна дитина має талант. Кожна. Просто його не всі можуть розгледіти, не всі можуть співпрацювати, з кимось потрібно більше часу. Щоб не перебирати багато часу, скажу, що є діти, з якими ми працюємо, наші вихованці, з якими ми працюємо рік, два, три, і тільки на четвертий рік ми маємо, результат. А є наші вихованці, які відразу з 8-го, 7-го класу презентують результат, і тому це ок. Слухайте, до речі, в нас ще є і школа юного науковця. А це чим відрізняється від МАН, вибачте, я щось не розумів? А це наші наймолодші. Буквально з 1-го класу, 1-го, 2-го класу. Так. Нічого собі. Так, і ми з ними також проводимо заняття. До речі, у мене дуже важливе до вас питання, це вже без всяких жартів. Чи є у вас, скажімо так, співпраця з конкретними університетами? Тобто, чи нема такого, щоб університет був зацікавлений вже там, я не знаю, там з 9-10 класу? Як це, в принципі, в більшості країн світу? Талановитий хлопчик-дівчинка? Ну, а як же? Звісно, є. Власне, з усіма. Тобто, всі? Ну, всі зацікавлені. Я ж вам кажу, що от як ми потрапляємо на ці великі конференції, дорослі конференції, це нам, співпрацюючи з нами, вони запрошують наших вихованців до себе на конференції. Ми подаємо, але, розумієте, подати тези на конференцію дорослу – це дотриматися певних вимог, це мати наукову рецензію. Тобто це певні кроки. А її напишете ви, да? Не завжди я, тому що ми співпрацюємо дійсно науковців. У нас дуже багато і членкорів, і академіків, і… Але нема прибічення. Оце, звісно, треш, чесно кажучи. Ні, я так не знаю, там будуть нас дивитися наші дорогі ребята з Київської міської ради, ребятки, ви б як-то подумали, як це взагалі дікуха, да? Щоб у Малої академії наук не було приміщення. Я, чесно кажучи, був у світі впевненості, що досі МАН сидить на площі Слави, як це було. Ні. Це вже зовсім не так, і вже давно не так. От бачите, який я старий. Але з усіма вузами, нашими закладами вищої освіти і Київський університет Тараса Шевченка, і університет імені Драгоманова. Політех вам цікавиться? Звісно, як же? Хоч десь не провтикала, слава Богу. Так, як? Ви що? На базі Сікорського в нас відбувається купа заходів. Це їхні лабораторії. Ось буквально вівторок, здається, вручення було 150 кращих учнів, студентів, призерів, переможців 3-го всеукраїнського етапу конкурсу захисту і 4-го етапу по олімпіад отримали президентську стипендію і вручали їх, але це з усієї України. Пані Настасія, але наші там, звісно, також були. Я в цьому не маю жодних. Пані Настасія, тепер у мене тебе буде питання таке. Дивись, я не знаю, чи ви бачили, тут грандіозний срач стоїть уже кілька тижнів в українських мережах, коли опублікували дані, якщо ви пам'ятаєте, оцінювання учнів українських, і що виявляється, що у нас і все, що це бідкаються, боже, які в нас тупі школярі пішли. Ні, вони не тупі. Зараз ми от школярів і спитаємо, почекайте. І, правда, забувають сказати, що цей тест, який зараз всі використовують, він писався в жовтні 22-го року, під час величезних обстрілів, коли діти сиділи в укриттях, де вони були, де був ще інтернет і далі тому подібне. Я хотів би подивитися на тих, хто зараз бігає, кричить, які ж у нас тупі діти. Ти, дурачок, сядь без інтернету нормально в якійсь жопі, я вибачаюсь, і під ракети попиши тест на швидкість. А потім я подивлюся, який у тебе буде результат, який ти розумний. Що, реально всі такі тупі стали, скажи, будь ласка? Ні, абсолютно. Тоді пояснюю. Дай за всіх. Просто різних дітей цікавлять різні сфери, абсолютно. Mm-hmm. Хтось цікавиться наукою, комусь цікаво танцювати і співати. Танцювати і співати – це теж свого плану наука, тільки більш творча. Діти зараз навчаються, але умови, вони дуже складні. Війна – це великий стрес для всіх. Я пам'ятаю, коли в минулому році були відключення, і ми писали науково-дослідницькі роботи, це був просто жах. Кожен юний науковець відчув на собі, що таке відключення світла, бігти в кафе з ноутбуком, бігати, шукати, де можна сісти і написати цю роботу. Я з ліхтариком сиділа, перебирала всі дослідження, збирала їх по папкам, і коли був інтернет, я бігла їх і заповнювала. І
це, знаєте, в якомусь певному мірі це важко, але це й весело. Тому що ти розумієш, наскільки на власному досвіді ти удосконалюєшся, наскільки українська нація, вона сильна. Коли ми їдемо робити дослідження в того ж Сікорського, і не тільки в Драгоманова я їздила, вимикають світло. Я завжди думаю, все, додому, все, світла нема. Ні. Ми вмикаємо ліхтарики, ми вмикаємо інші джерела, і ми працюємо з вимкненим світлом, з ліхтариками далі. Крутяк. І видаємо свої наукові роботи. Дякую керівникам нашим, які нас постійно підтримують. Це реально підтримка дуже важлива. Буває таке, що в мене в минулому році вся наукова робота за 2 тижні до захисту злетіла. У мене був вірус на ноутбуці, ви уявляєте? І я кажу вже, все, я не буду. Але дякуючи Олені Миколаївні, Анастасії Дмитрівні, це люди, які з мого відділення, керівники, які працюють. Я їй написала, я здала, і я отримала свій результат, з яким я зараз і працюю. Чи собі? Оце я вас слухаю, я думаю, господи, оце нормальні діти пішли. Чим я займався 15 років твою дивізію? Слухай, ще одне питання, до речі, давно хотів спитати тим, хто. От твоє ставлення до онлайн-навчання, тому що я, опять же, там іноді читаю, що педагоги пишуть, і там всі педагоги як в один кажуть, що нафіг це онлайн-навчання, дайте нам можливість працювати з учнями. Університетські професора кажуть, що це не освіта, чорт зна що, якщо всі сидять перед ноутбуком. Ну, я особисто бачив теж, коли ти приходиш в гості до друзів, сидить дитина за ноутбуком. Ну, ми ж всі розуміємо, як вона сидить за ноутбуком. Да, пані Анастасія? Ну, ти такий, да-да-да. В телефоні який поруч лежить. Все понятно. Тут, як тобі здається, онлайн чи офлайн, що більше подобається, тим більше вас це зачепило капець як? Ну, дивіться, як на мене, це все залежить від людини і від її організації. Онлайн може мені більше подобається офлайн, бо я людина, яка дуже люблю соціальну комунікацію, я люблю спілкуватися. Якби не якісь проекти, в яких я приймала участь, я б боялася камери, я боялася людей, я б сиділа, тому що діти, які зараз вони навчалися онлайн, вони виходять і вони навіть, от у мене є декілька однокласників, вони навчалися 2 роки поспіль на онлайн. В онлайн-школі. Вони вийшли, вони навіть не можуть нормально спілкуватися. Ти до них приходиш, привіт, а ти ж активний, ти звик, що ти працюєш, ти кудись рухаєшся. Ти до них приходиш, привіт, а вони сидять і не можуть навіть сказати слово привіт. І ти розумієш, що їм це складно. І коли ти починаєш для них робити якісь там проекти, якісь там заходи для того, щоб навчитися, як правильно виступати, як правильно говорити, коли ти їх вчиш якихось, як мистецтво вчиш їх, як говорити, вони починають ставати краще і вони з певним часом починають соціалізуватися. Але питання, скільки потрібно часу, щоб дитині повністю стати такою ж соціально активною, якою є зараз? От як тобі здається? Ну, мені здається, що 2-3 роки мінімум. А уяви собі, от ти поступила в університет в 20-му році, починається ковід, 3 роки ти сидиш на онлайні, потім починається велика війна, і ти продовжуєш сидіти на онлайні, і ти тупо весь універ сидиш перед телефоном. Як тобі такий розклад? А у нас ціле покоління таких студентів зараз, правильно кажу, пані Тетяна? Так. І що з ними робити? Взагалі жах. Але ж вони ж деякі ж проявляють свою активність, вони відвідують різні заходи в університетах, там теж є активності, є конкурси, є конференції. Хто цим робить, то це соціально активний. Можливо, хтось спілкується з друзями, але дуже багато зараз навіть друзів перейшли на онлайн. Навіщо нам іти гуляти, ми можемо через Zoom посидіти. І в такі... Через Zoom потусить? Через Zoom потусить. Ну, посидіти, поговорити, там, зайти разом в ігри, пограти через Zoom. Зараз я вже відчуваю себе реально старою людиною, чесно, у цей момент. Вибачте, через Zoom. Але в цей момент дуже класно просто брати, витягувати їх і водити з собою кудись гуляти на якихось заходи. В мене дуже багато моїх однокласників, я їх мотивую і я їм кажу, що дуже важливо ходити. І коли ти їх починаєш водити по заходам, їх потім за вуха не відтащити від заходів. Що-то у нас сьогодні вуха прям кричали. Ну от вони, хочеться їх говорити. До речі, а ви, пані Тетяно, що скажете з приводу онлайн-офлайн? Ну і знову ж таки, враховуючи та проблема, що у вас приміщення немає. Це теж ще одна червона лінія. Але дійсно дуже цікаво, тому що я так розумію, що онлайн-навчання, ну, типу, це хорошо, коли там про якісь додаткові активності мова йде. Але якщо основне навчання все-таки має бути, напевно, офлайн? Ну, звісно, ми за... Іман тим більше, я так звісно, розумію. Ми за офлайн. Звісно. Звісно, ми за енергетику. Ну, це понятно. Звісно, я маю на увазі ту енергетику, яку ти отримуєш. От я впевнена, що ви сьогодні, поспілкувавшись, хоча із двома, всього-навсього, двома із понад 2000, якими ми опікуємось. Я в офігенні, скажу вам відверто. Да, то ви відчули цю енергетику, так?
І ви розумієте, так, що ти, коли бачиш отаку дитину, таких дітей, тебе це настільки мотивує, тебе це настільки рухає, воно тебе... Я буквально, ми в середу, так, проводили величезний захід з учнями в одній із столичних шкіл, в ліцеї. Так, і я написала емоцію в Фейсбуці, те, що я люблю, те, що мене підтримує, те, що мене рухає, те, що мене спонукає. Звісно, ми за офлайн. Тому що ці емоції, вони, розумієте, навіть навчання. От Настя сказала про те, що той, хто хоче, той буде шукати. Їх та вони обоє. Власне, вони обоє. Той, хто може, той, вірніше, той, хто хоче, має бажання, він знайде можливість. Це логічно, так? І ті студенти, про яких ви говорили, що вони зайшли на онлайн, так, так сталося. Мені дуже шкода. Але ж, так, мені теж шкода. Але, знаєте, я тут повністю підтверджу їхні слова, обох наших вихованок, що... дуже багато залежить від мотивації, від підтримки. Настю підтримує Олена Миколаївна, це наша колега, пані Анастасія теж, це їхня колега. Ми, кожна із наших педагогів, наших колег, ми підтримуємо наших дітей. Ми підтримуємо і, звісно, ми би хотіли офлайну, але, ну, іноді, знаєте, вчора, до прикладу, 5 тривог, такий собі офлайн. Ні, безпека number one, це понятно. Так, нема тому, звісно, що той, хто буде мати бажання, він знайде можливість, це 100%. І, повірте, отримати десь приблизно, ну, 0:30 ночі. Тетяна Юрійовна, а ви можете ще хвилин 30 не поспати? Ну, це мотивує. Так. І я кажу, може завтра. Ну, в мене пішло. Одна з моїх вихованок пише. Круто. Кажу, окей. І, ну... Пані Тетяно, а можна вам ще провокативне питання? Ми почали з ейджизму. Давайте закінчимо сексизмом. Все по справедливості. Я поясню, що я маю на увазі. Дивіться. От сьогодні тут дві шановні пані. Кого у вас більше? Хлопчиків чи дівчат? Чи хлопчики, поняте діло, фігньою страждаєте, кому не йдуть займатися? Ні. Ні? Тоді розказуйте. Ні, абсолютно. Якщо дивитися на, ну, на такий, я би не назвала це там розподіл, чи там це сексизм. Ні, я б не сказала, ну, що... Ну, кого більше, хлопців чи дівчат? Та їх порівну. Та ладно. Серйозно. Та дівчат більше. Та порівну. Та більше. Ну я готова. Та порівну. Я забив, на бабки вам його готова забитися. Не може такого бути. Ну от, та реально порівну. От, ви ж бачите, да, Настя... Що я бачу? Дві Насті? Одна Настя досліджує, що там, свинець, так? Друга Настя досліджує шахти. Ну начебто чоловіче, так? Але є, наприклад, у нас хлопчики, які досліджують літературу, мистецтво, тому що в нас є, ну, в нас дійсно дуже широкий спектр. Від астрономії, фізики, китайська, німецька. Ще питання, до речі, дуже добре. Прошу. А кого більше, на точні науки чи на гуманітарочку? Куди більше йдуть? Ой, десь, а ну давайте десь, ну. Кажи. Ну, як на мене, та розподіл точних і гуманітарних наук це якось трошки дивно, тому що вони переплітаються. Слухай, ну все одно, вибачте, я І нас десь нас завжди десь порівну однаково скрізь. Є дівчата в технічних науках, є дівчата математики, які там теж входять до топу найкращих студентів. Але у нас є ще окремий проект, наприклад, освітні амбасадорки. Ми з Настею Козак, це якраз познайомилися на освітніх освітніх амбасадорках, де ми дівчата спілкуємося, нас навчають ораторського мистецтва, і ми доказуємо те, що дівчата в науці також можуть бути. А що, це треба комусь доказувати ще? Що дівчата можуть бути? Це не доведення, але це констатація. Так. Ну, усвідомлення. Це аксіома вже, мені здається. Так. Тому у нас і хлопчики, от, до прикладу, ну, мабуть, всі чули теж, мені хотілося би, щоб всі почули нашого хлопчика, який винайшов чоботи, які дозволяють. Так, запрошуйте його в студію і почуємо. Так, Роман Здоровило, це хлопчик, який винайшов чоботи павуки, які в своїй розробці вони мають бути, знов таки,
треба ж десь розробки проводити. Оце, до речі, дуже цікаве до вас обох питання. Наскільки вам здається, ну, тобто, давайте скажемо відверто, ми ж прекрасно розуміємо, що є фундаментальна наука, яка займається теоретичними речами, є прикладна наука, яку дуже часто фінансують абсолютно комерційні компанії, яким вигідно і так далі. До речі, от є якісь зацікавленість якихось виробництв, які думають, ага, окей, у нас зараз в Україні дикий брак інженерів, дикий брак, ну, чесно скажемо, бо у нас був реальний величезний провал, коли всі хотіли бути юристами, економістами і б'юті-моделями, да? А раптом виявили, що нам треба інженери. О Боже, де ж їх брати? І от не хочуть, там, не знаю, чи нема у вас таких проєктів, щоб, наприклад, хтось приходив і казав, от дивіться, я фінансую курс там математиків, я фінансую курс інженерів, мені цікаво, щоб ці люди потім вчилися там-там-там і працювали у мене. От як це дуже часто буває, знову ж таки, на заході. Ми прагнемо того, щоб знайти саме тих, хто буде зацікавлений. І ми робимо, ну, скажімо так, і просвітницькі заходи, і популяризаторські. Може, вам на бізнес-форуми почати відправляти таких шановних пан? Так, ми... Та в будь-якому. Та ми і відправляємо. І варто. Ну, в цьому році, от я зараз зі своєю новою дослідницькою роботою, я пропоную розробку там у сфері очищення повітря і те, що буде очищувати СО2, тобто вирішує проблему глобального потепління. І зараз цю ідею ми будемо патентувати з бізнесом, тобто на розробку, іти на гранти і так далі. Але було б дуже класно пов'язати науку і бізнес. Зробити так, щоб це було в одній, і це буде реально дуже круто. Ну, ну враховуючи, чим ви займаєтесь, шановна пані, то як би філософія, ви не слухайте, це от ля-ля, а от реально свинець, це тема, да, от таке гроші. Ні, то це ж я жартую, пані Тислава. Я сам кафедру філософії закінчив, як ви думаєте? Ого, тому я і зрозумів, що я кажу, повірте. Зрозуміло. Тому я, можна я покипкую над цим зубою теж? Тому? Будь ласка. Ні, насправді це дуже хороша історія. І, до речі, давайте ж закінчимо, як завжди, по-українськи якоїсь лажі. Ну, Україна ж завжди треба, щоб в кінці всі зажурились, правда? Щоб у нас була непозбувна БНТА. Про гроші вас зараз питаю. Як фінансується мала академія? Чи достатньо? Хто її фінансує? Держава зацікавлена і так далі, тому подібне. Ну, ми комунальний заклад. А, тільки комунальний. Тобто держава вам взагалі нічого не дає сама по собі? Мін освіти, там нічого? Громада. А, громада. Громада, так. Да. Ми підпорядковуємося Київській міській державній адміністрації, і ми є комунальним закладом, і фінансує нас громада. Тобто мін освіти ні копія? Ви знаєте... Понял. Я просто, мабуть, я можу не відповісти чому, тому що я недостатньо обізнана. Ні, якщо ви комунальний заклад, то очевидно, що ні, ну це понятно. Але звісно, що ми насправді, ну ми чекаємо інвесторів, ми чекаємо бізнес, ми готові співпрацювати. В нас дуже розумні діти. І вони роблять такі речі, від яких просто прихоплює подих, і ти розумієш, я ж вам кажу, що це саме тест, це стимулює оті всі блекаути, оті всі обстріли і все таке інше. Ми не припиняємо ходи. Це дуже круто. Ми не припиняємо рухатись вперед, і я впевнена, що ми знайдемо. Так. Так, пані Анастасія, тоді до вас таке фінальне питання. От ти, я бачу, вмієш вже говорити дуже добре. До речі, хотів зробити комплімент. Дякую. От як би ти, якби тобі сказала, мотивувала більшість дітей займатися реально такими речами, якими займаєшся ти? Що б ти їм сказала? Які пару слів? Ну, словами тут не покажеш, це потрібно дати відчути. От багато кого починає мотивувати, коли він приходить на перше інтерв'ю. Буває таке, що він починає розуміти, що «воу, мої теми цікаві». Коли ти отримуєш перемогу, це є стимул. Але коли ти і програєш, це, як на мою думку, це також стимул. Тому що кожен фініш – це, по суті, старт. Кожна програна дія – це старт. Боже, це такий коуч мотивації. Це просто потрібно далі рухатися, і ти розумієш, що от мені потрібно допрацювати. Завжди, коли ти захищаєшся, коли тобі кажуть, да, там вчені, там, вони тебе не валять. Вони тобі радять, що тобі краще додати до роботи. Коли ти це дороблюєш, то це просто виходить вау. Ти виходиш з цією роботою, і це реально класно. Для того, щоб зробити щось вау, потрібно починати з меншого. Київська МАН тобі допоможе, це велика родина. Ти приходиш, я починала працювати з темою води. Те, що вже є, те, що всі знають, те, що всі вміли. Закінчую я зараз, да, свинцем, там, розробкою там, проти глобального потепління і так далі. Просто час, і тебе постійно будуть цьому вчити, вчити, вчити.
вчити. Поки ти в школі, ти максимально маєш вчитися. А київська МАН тобі цьому допоможуть. Алілуя, друзі, господи, чесно, я от зараз сижу такий, і в мене, знаєш, всередині, пам'ятаєте, в Сімпсонах така обіб'язянка сиділа? Да, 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 а в мене ця обіб'язянка сидить, палка і мене б'є. Ах ти, пан, чим ти займався все своє життя? Дякую дуже, я прям реально послухав, я ж прослізився в глибині душі. Дякую дуже, насправді дуже щиро хочу побажати і тобі, і твоїй колезі успіху, тому що ви реально дуже великі молодці, що ви цим займаєтеся. І повірте, дуже важливо те, що у нас кожна молода розумна людина зараз на вагу золота. І це, правда, повірте, дуже класно, що ви цим займаєтеся. Успіху вам. Це була пані Анастасія Костенко. Так, дякую. Про свинець, йомайо. Це круто. І пані Тетяна Кот, людина, яка одна з головних очільниць київської МАН. Вам теж дуже дякую і від себе побажаю, щоб нарешті вам дали приміщення. Дуже воно дякую. Воно вам дякую. Реально треба. Це дуже прям, треба. Нам прям треба. Дуже сильно. Дякую дуже. Ну, приходьте ще, буду дуже радий бачити ваших колег. Завжди дуже радий, що є можливість вам дати слово. Дякую і до зустрічі.